Вітаю, я Ігор Попковий, це «Бізнес-фронт», проєкт про мужність та відвагу тих, хто працює у тилу. Ви на ютуб-каналі «Україна-24». Підписуйтеся, аби своєчасно отримувати достовірну інформацію. Усе, що знищено і пошкоджено російськими окупантами, влада обіцяє компенсувати. Виплачуватимуть кошти і за недобудови, зруйновані ворожими обстрілами. Так вирішили в Кабміні. Щоправда, до незавершеного будівництва є свої вимоги. Одного лише фундаменту для отримання компенсації недостатньо. Будинок має бути зі стінами, так звана коробка, і головне – документи на будівництво. А от фотографувати чи знімати відео пошкоджень самостійно тепер не треба, вистачить і супутникових знімків. Обурення зростає. Російський Центробанк отримав майже 95 тисяч скарг від росіян. Гніваються вони, бо не можуть ані картками вільно користуватися, ані торгувати на біржі, ані валюту купити. Причому офіційно іноземні гроші продавати не можна аж до вересня. Хоча курс на валюту доволі низький, але ж це тільки на табло. 24 лютого резерви Центрального банку знизились на 50 мільярдів доларів. Таким чином вони тримають курс. Це, з одного боку, демонстрація стабільності. І в короткостроковому це утримує російську економіку від їх панічних атак. І це може здаватися позитивним. Але довгостроково це виснажує фінансову систему. Це дає невірні сигнали всім, кому тільки можливо. А скорочення резервів, власне, говорить саме по собі, навіть при великому експорті, який залишається. І нагадує те, що робив Янукович і Азірів ще 2011-2013 роки, коли тримали гривню по 8, і це все дуже погано закінчилось. Сполучені Штати призупиняють митні тарифи на українську сталь на один рік. Металургійна промисловість має надважливе значення для економічної потужності країни. У ній працює кожен 13-й українець, наголосили в Міністерстві торгівлі. Металургійні заводи виплачують зарплати, допомагають з продуктами та надають притулок своїм працівникам. А деякі, попри бойові дії, навіть відновили виробництво. Якщо металургійні підприємства зможуть експортувати свою сталь, вони і надалі залишатимуться економічними рятівниками України, йдеться у заяві Міністерства торгівлі Сполучених Штатів. І Євросоюз за крок від повного відкриття свого ринку для українських експортерів, зокрема металургів. Відкриття ринків посилить безпеку Європи, адже через війну, яку розв'язала Росія в Україні, різко скоротилися поставки металопродукції, що призвело до дефіциту та зростання цін на метал у Європі та світі. Попит на метал зростатиме, а в літній період додасться ще й традиційні сезонні загострення. Збільшення поставок з України дасть змогу частково компенсувати обсяги металу, яких бракує Європі, знизити ціни і, як наслідок, здешевити виробництво бронетехніки та артилерійських знарядь для посилення безпеки України та країн НАТО. Олександр Каленков, президент ОП «Укрметалургпром». Як відомо, Великобританія на рік зняла усі обмеження торгівлі з Україною. Країни торгуватимуть між собою без жодних мит. Очікується, що такий крок допоможе обом країнам збільшити обсяги торгівлі та знизити дефіцит ряду товарів на своїх ринках. Слідом за Британією, Канада скасувала усі мита на експорт нашої продукції. Діятиме така норма рік, отже тепер без обмежень возитимемо товари ще й до Канади. Так, країни підтримують українську економіку і дають нам заробляти. Та кажуть експерти, головне – це, щоб після війни пільгові умови зберігалися ще деякий час, щоб дати оговтатися українським підприємствам. Ми в будь-якому випадку втратимо можливості для експорту, бо ми ще не розуміємо, в якому стані буде знаходитись портова інфраструктура. Це гальна ідея країн, розвинених країн, підтримати Україну за допомогою скасування мит, вона матиме значення, бо це збільшить можливість для українських товаровиробників виробляти продукцію і навіть ще без відновлення внутрішнього попиту мати ринки збуту своєї продукції. Експорт, безперечно, це експортна виручка, це податкові надходження до державних та місцевих бюджетів – це прибутки підприємства, значить, і зарплати працівникам. Ціни на полуницю падають, але особливого попиту немає. І це не дивно, адже 100-130 гривень за кіло не так вже й дешево. І експерти кажуть, що це десь на 30% менше, ніж було 2 тижні тому. Люди скуповувати ягоду не поспішають. Полуниця – продукція, що швидко псується, тому українські виробники
знижують ціни, аби отримати хоч якийсь прибуток. До того ж, все більше у магазинах з'являється імпортної ягоди з Греції, Туреччини та Іспанії. За кіло такої треба віддати 150 гривень. Теж чимало. Та прогнозують експерти, вже наприкінці травня з'явиться полуниця з відкритого ґрунту, яка швидше за все буде більш доступною. Травень – традиційний місяць закінчення навчального року. Випускники активно готуються до здачі іспитів та вступу до вищих навчальних закладів. Цьогоріч через війну зовнішнє незалежне оцінювання скасували, натомість абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест. До продовження навчання та підготовки школярів з усіх куточків України та світу безкоштовно від початку війни долучилася перша і найбільша дистанційна школа «Оптіма». Педагоги безперервно навчають понад 100 тисяч учнів, а з них 1500 – це 11-класники. Ми цілодобово з ними спілкуємося, ми постійно з ними на зв'язку, зустрічаємося онлайн, зустрічі, консультації щоденні, і індивідуальні, і колективні. Також маємо проєкт «Оптіма Академія», яка пропонує комплексну підготовку до національного мультипредметного тесту. І наші викладачі з великим досвідом підготовки дітей до різноманітних іспитів готові до будь-яких змін і оперативно реагують на вимоги Міністерства освіти і науки України. Послаблення для позичальників, які на початку військового вторгнення ввели деякі українські банки, скасують. Менш ніж за місяць доведеться повертати і займані суми, і відсотки, які прописані у договорах. Щоправда, відібрати майно, яке у заставі, чи нараховувати додаткові стягнення за несплату банки не зможуть. Держава ще на початку російської агресії запровадила загальноукраїнські кредитні канікули. Але експерти радять, якщо маєте чим платити, платіть, бо гроші все одно доведеться повертати. Законодавець сьогодні передбачив, що якщо у людини немає можливості сплачувати прямо зараз відсотки, то на період військового стану плюс один місяць він може не сплачувати їх, і йому не буде банк нараховувати ні штрафів, ні пені, там, ні інших там, умовно, ну, платежів, які там штрафних санкцій і так далі. Але разом з тим, тобто відсотки нараховуються. Окупанти в Херсонській області та самому Херсоні, ймовірно, збираються відбирати квартири у тих, хто залишив окуповану територію. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко і опублікував копію наказу, підписаного так званим комендантом російської окупаційної комендатури Віктором Бедриком. Перевірку мешканців мають провести голови житлових організацій та керівники ОСББ, а потім надати списки квартир, власники яких поїхали з міста. Ці помешкання хочуть передати тим, хто прибув із зон активних бойових дій. Те, що окупаційна влада з'ясовує, хто з мешканців залишився у своїх квартирах, а хто поїхав, люди підтверджують. Навіщо потрібна така інформація, їм не говорять. Жити в умовах окупації нестерпно, тому мирні жителі не витримують та залишають свої помешкання. Від березня з Херсона поїхали близько 45% людей. З області кожен п'ятий. Таку статистику навів голова Херсонської обласної військової адміністрації Геннадій Лагута. За минулий тиждень енергетики ДТЕК Ріната Ахметова повернули світло у 115 тисяч будинків, що постраждали від бойових дій у Київській, Донецькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Найважче відновлювати електропостачання на Донеччині, але попри інтенсивні бойові дії, ремонтні бригади дали світло у 126 населених пунктів. А на Київщині з 2 по 8 травня підключили доживлення 18 сіл та містечок. І відновлювальні роботи там на фінішній прямій. Залишилося відновити електропостачання лише 10%. На Одещині місцеві електромонтери повернули світло у 25 населених пунктів. Світ не зможе замінити агропродукцію, яку постачала Україна, адже ми забезпечували 10% світового експорту пшениці, десь 15-20% ячменю та понад 50% олії. Такі дані навели у Міністерстві аграрної політики. Але блокада військовими кораблями українських портів, де зараз знаходяться тонни зерна, та заміновані акваторії Чорного моря призвели не лише до падіння експорту сільгоспродукції та її здорожчання, а й до дефіциту у всьому світі. Особливо у країнах близького
Сходу і Північної Африки. Якщо блокування портів та війна продовжиться хоча б півроку, то ці країни зовсім не матимуть зерна, отже їм загрожує голод. Не допустити продовольчої кризи у світі, спричиненої агресією Росії, вкотре закликав президент Володимир Зеленський під час відеозв'язку з главою Євроради Шарлем Мішелем, який приїхав в Одесу, і наголосив, що треба якнайшвидше розблокувати українські порти для експорту пшениці. На полицях наших супермаркетів досі можна побачити товари, прибуток від яких йде в Росію. Частина з них ховається за українськими етикетками, але кінцеві бенефіціари – російські бізнесмени та політики. Приклад – компанія «Май», яка випускає чай «Майський», «Лісма», «Річард» та інші, або «Орімі Україна», продукція якої добре відома кавоманам «Жардін» і «Жокей». Її оборот в Україні становить близько 1,5 мільярда гривень на рік. До речі, популярні чаї, як «Грінфілд», «Тес», «Принцеса Нурі» та «Принцеса Ява» теж випускає ця компанія. Тож, не купувати цю продукцію і не давати заробляти представникам країни-агресора у наших із вами силах. Наближаємо перемогу разом. Я дякую всім вам за те, що дивитесь нас. Підписуйтесь на YouTube-канал «Україна24» та ставте лайк.